Карантинні обмеження значно внесли корективи в життя українців. Тож місце, де святкуватимуть Новий рік, слід узгоджувати завчасно. Адже кафе, ресторани, нічні клуби та паби швидше за все будуть зачиненими. Рушити до головної ялинки через пандемію теж буде доволі проблематично. Тож для веселих компаній найбільш оптимальний варіант – забронювати житло. У Хмельницькому вибір стандартний. Пропозиції, в принципі, такі, які були того року – квартири, будинки, будинки в меншій сегменті нашої роботи. Квартири також є і однокімнатні, і двохкімнатні. Все наповнення є, меблі, техніка, посуд, все для ванни, постіль, все включається в квартирі. Ціни залежать від розташування. У центрі дорожче, віддалені райони – дешевше. Орієнтуватися слід і на кількість людей та рівень комфорту, якому віддаєте перевагу. Цінова політика в подобовій оренді починається від 250 гривень до 1000 гривень за добу. Звертаються вже, але ми ще не маємо, велика кількість молодих людей, які, звичайно, після час карантину не мають куди подітися. Порівняно з популярними для зустрічі Нового року Карпатами, у Хмельницькому відсвяткувати вийде щонайменше у 5 разів дешевше. До прикладу, будинок в Яремче, в якому може розміститися до 12 осіб, коштуватиме від 5 тисяч гривень на добу. Але якщо на гірських курортах вільних місць практично не залишилось, то у нас сезон бронювання тільки розпочався. Щодо планів містян, варіанти різняться. Я буду планувати за день або навіть за півдня. Чи плануєте ви знімати якісь квартири? Ні. Ні, ми ж вже переросли ті роки, коли знімали квартиру. Зараз можна в своїй срач робити і потім самим вбирати. Вдома, напевно. Зараз карантин, не хочеться заразитись того. Скоріше всього вдома. Чи не планували зняти квартиру? Ні, нема грошей, ми бідні студенти. Будемо знімати або квартиру, або вдруге на дачі, в нього недалеко від міста є. В принципі, його батьки не проти, і ми теж. Якщо будемо знімати квартиру, то приблизно десь 1700-2. Експерти зауважують, не варто забувати, що на ринку нерухомості і чимало аферистів. Тож, аби не отримати неприємного подарунку під ялинку, обов'язково перевіряйте інформацію на сайті, наживо зустріньтеся з автором оголошення, заздалегідь огляньте приміщення і розраховуйтесь повністю тільки після надання послуги.